чарівні створіння качка. Але виявляється, українська мова має також інші назви для цього птаха. Зокрема, слово вудка. Це історія слів, і сьогодні ми розбираємо назву качки або вудки, як її називають у деяких українських говірках, і саме тому я поставив тут знак питання за опитуваннями на Фейсбуці і на цьому каналі. Слово вудка відоме лише половині моїх глядачів. Зазвичай посилаються на фразеологізм «вумний як вудка». Як завжди, прошу підтримати це відео лайком, коментом або гривнею на банківську карточку, або також на Patreon, а патронами цього показу є ці чудові люди. Отже, про качку та вудку. Спочатку качка. Вже в середньовічних актах ми натрапляємо на це слово, починаючи з 16 століття. Зокрема, бачимо таке: «Уповалуша, качок 2, качор 1». Акти 1599 рік. «На тот же банкет од розних людей купили качок 5». Акти 1688 рік. Але в той самий період маємо також і слово «вудка». Наприклад, «Ціна птахом домовим – утка 2 гроші». До речі, це статут ВКЛ редакції 1588 року. Або «Куплено м'яса – 5 золотих, є ще м'яса барання – 15 восьмаків». Восьмак – це така дрібна грошова одиниця. І «вудку – 18 восьмаків». Це акти 1711 року. Натрапляємо навіть на варіант, коли і качка, і вудка вживаються в одній й тій самій фразі, як синонімічні «качек» або «уток» – 13. Це акти 1571 року. Добре, погляньмо на походження цих двох слів. З качкою все набагато простіше. Припускають, що це просто звуконаслідування від цього чудового звуку, що наші предки у середньовіччі чули це гагакання як ках-ках-ках-ках, і від цього назвали качку качкою. До речі, це слово також є у білоруській качка, у польській качка, а також у чеській та словацькій качка, що об'єднує в цьому плані українську із західнослов'янськими мовами. А що ж там вудка? А вудка виявляється значно старішим словом. У давньоруській вудці передувало слово «ути» у називному відмінку, «утові» у знахідному відмінку із значенням «качка», яке, до речі, походить від праслов'янського «онти» – «онтові» з носовим «он» на початку слова. А в інших слов'янських мовах ми натрапляємо на нього у російській «утка», у сербській та хорватській «утва», хоча там є й інше слово для качки, а також у болгарській «утка» або «утва», залежно від діалектів. А звідки ж далі походить праслов'янське «онти»? Виявляється, це дуже давнє слово, яке сягає корінням аж у праіндоєвропейську добу, тобто йому більше 5000 років. Отже, родичами української вудки є балтійське «антис», де корінь «ант», оцей нібито знак питання без крапочки внизу, означає твердий приступ «ант», «антис». Від цього балтійського слова утворилися литовська та пруська назва «антис». Також родичем вудки є прагерманське «анац», яке дало відповідно німецьке «енте», нідерландське «ейнт» та шведське і норвежське «ант». Англійська мова, як відомо, не зберегла цього слова. Вудчин родич також проживав на італійському півострові у вигляді «анац», що дало латинську назву вудки «анас» у родовому відмінку «анатис». Ну а якщо зібрати ці слова докупи, то виводиться праіндоєвропейська назва качки вудки «хентц». «Хент» – корінь «с» – закінчення. «Хентц». Ось таким чином вудка
розвиваючись до сучасної форми, дійшла до нас із глибини віків, а качка з'явилася у середньовіччі за звуконаслідуванням її, так би мовити, співу. Ось така історія. Якщо сподобалось, то вподобай, прокоментуй, підпишись і підтримай канал, стань патреоном, і далі буде.